Я дуже люблю свою школу, навчально-виховне об'єднання номер 28, тому що це не просто школа, це жива істота, зі своїми думками, радостями і печалями, і зі своїм прекрасним відчуттям відповідальності за долю кожної маленької людини, яка, переступивши поріг школи, у майбутньому стане гідною особистістю. З вами програма «Школа майбутнього» і я її автор та ведуча Катерина Лемешова. Сьогодні вас познайомлю зі своєю школою і намагатимусь розкрити усі таємниці цієї величної місії відповідального виховання учнів. А почнемо ми своє знайомство з навчально-виховним об'єднанням номер 28 з історії. 22 січня 1990 року 153 учні та 14 вчителів розпочали перший навчальний день, а з ним і літопис навчально-виховного закладу. В 1997 році в школі навчалося 2400 учнів в 82 класах, з них 34 в другу зміну. За пропозицією Михайла Костянтиновича Чекмана міська рада винесла рішення про передачу ЗОШ номер 28 в приміщення дитячого садочку, що вирішило питання двозмінного навчання. За рішенням міської ради від 10 серпня 2001 року нашу загальноосвітню школу реорганізовано в навчально-виховне об'єднання номер 28 культурно-естетичного та філософського-філологічного напрямку. Зараз нашій школі 25 років і навчається в ній 1465 учнів.